проводити водогінні, ми поки відстали, тому що у нас є там аудит, проводиться по лікарних, лікарняних закладах, тому що там є питання по цьому, ми вивчимо їх, коли вони будуть закінчені, це десь через місяць, ми доповнимо цю програму. По-друге, як у нас формувалися ці кошти, да, як ми їх виділяли. У нас є 300 мільйонів вільних вишків, які ми, основні їх напрямки, це 126 мільйонів на будівництво, нам треба добудовувати все, що розбудували. І це головне завдання, яке у нас є. І на департамент охорони здоров'я. Ви знаєте, що є, йде медична реформа, по закладам треба багато чого будувати та купляти обладнання. Це 90 мільйонів. Основні вільні лички у нас пішли на всі департаменти, там 5, 10, 20 мільйонів. От так формувався кошти.